Знову з медалями колумбійські пауерліфтери повернулися з Іспанії. До міста Малагу з'їхалися спортсмени із 23 країн світу, де відбувався чемпіонат Європи з пауерліфтингу. Прикарпаття та Коломию представляли троє спортсменів – Ігор Оробець, Віктор Голіней та заслужений майстер спорту Інна Оробець. Усі наші пауерліфтери отримали найвищі нагороди. З величезним комплектом нагород повернулися колумбійські спортсмени з чемпіонату Європи з пауерліфтингу. Віктор Голіней зі змагань привіз 4 золоті нагороди. Нашому спортсменові не було рівних у ваговій категорії до 120 кілограмів. Окрім того, пауерліфтер встановив 2 рекорди України серед юнаків. В присіді я присів 310 кілограмів. Вже мені лежачи 220 кілограмів і потягнув 270 кілограм. Рекорд України. Дуже задоволений змаганнями. Тренер задоволений. Ігор Оробець виступав у категорії плюс 120 кілограмів. Спортсмен теж завоював 4 золоті медалі. Каже, дуже хвилювався, однак віра в себе допомогла досягнути бажаного результату. Це міжнародні змагання, там може відбутися будь-що, це непередбачене. Але була впевненість в собі, було бажання виграти і була настирливість. Спортсмен вже втретє здобув титул чемпіона Європи, радіє, що щоразу вдається покращувати результат. Порівняно з минулою кращою сумою, я покращив свій результат на 65 кілограмів. З комплектом нагород повернулася додому і заслужений майстер спорту, тренер вищої категорії Інна Оробець. Спортсменка у ваговій категорії понад 84 кілограми здобула у сумі срібну медаль. Також в окремих вправах пауерліфтерка виборола нагороди різного гатунку, а в тязі стала чемпіонкою Європи. Звичайно, я не показала свого найкращого результату, але на даний момент я доволен своїм результатом. Взагалі-то у нас дуже сильні команди. Гімн України дуже часто звучав на теренах Іспанії. Попереду у колумбійської пауерліфтерки участь у чемпіонаті світу. Ігор Оробець вже за місяць відвідає чемпіонат світу з класичного пауерліфтингу у Мінську. Ну а Віктор Голіней восени змагатиметься за Кубок України у Запоріжжі.